Пам'ятаємо загиблих і дякуємо усім, хто боронить нашу державу. Сьогодні День захисників та захисниць України. Важкі будні працівників ковідних відділень. У багатьох містах вільних ліжок в лікарнях залишилося менше, ніж третина. Звільнити Саакашвілі за ґрат. Грузинська опозиція готує сьогодні масові акції протесту. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Одного українського військового поранено на сході країни. Боєць у задовільному стані. Минулої доби ворог здійснив 10 обстрілів. Противник переважно вів вогонь із гранатометів та стрілецької зброї. А поблизу Мар'їнки застосував ще й заборонені міномети, повідомили у штабі. За словами українських оборонців, ворог обстрілює наші позиції і вдень, і вночі. Із передової репортаж Станіслава Кухарчука. На спідометрі 150, а за вікном руїни Донецького аеропорту. Цю дорогу українські солдати називають дорогою життя. Вона постійно прострілюється ворогом. Бойовики закріпились у терміналі і звідти ведуть вогонь по проїжджаючим протитанковими керованими ракетами. На позиціях під самим ДАПом наші бійці уважно стежать за противником. Він звідси, на відстані автоматного пострілу. Та поки ми сьогодні тишина. Такі туманні осінні ранки Сашко особливо уважний. Майже до обіду тут стоїть туман, а для ворожих ДРГ він найкраще прикриття. Ой, тумани, погано відомості, і ми погано відомо. Треба наблюдати обережно. Спостерігати частіше. Сашкові ледве виповнилось 20, але вправно воювати він уже навчився. Помітивши рух зі сторони противника в бік наших позицій, хлопець без вагань хапається за кулемет. Українські солдати змушені саме так відповідати на будь-які дії противника. Адже мовчання тут дорого коштує. Позиції буквально всіяні вирвами від ворожих снарядів та мін. Останнього разу бойовики накривали наших хлопців із важкої артилерії. Розривним, замедленим. Б'ю, щоб для бліндажей спеціальні, які заходять і всередину снаряд розривається без замедлення. Утім, до лінії фронту бойовики підтягнули не тільки артилерію, а й важку бронетехніку, розповідає Максим. Для ворога цей напрям стратегічний. Звідси відкривається пряма дорога через селище Піски на Покровськ. Буває, що чуємо так десь зранку з 5.30, там 6.00, там 6.15, що вони прогрівають свою техніку і сам теж прогрівають це з 22.00 до 23.00, що вони прогрівають її, що вони теж в готовності. В случаї, я ж не знаю, яка в них там буде команда, так піти вперед може. Якщо так сталося, наші солдати готові гідно зустріти ворога. Сил і засобів вистачає. Станіслав Кухачук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. Донеччина. День захисника України вже 8-й рік святкує вся країна. Цього року його перейменували на День захисників і захисниць, бо Україну боронили і боронять також жінки. 14 жовтня обрали не випадково, це свято Покрови, День створення Української повстанської армії та День українського козацтва. А саме на Покрову традиційно вшановували українське військо. Сьогодні згадують загиблих оборонців під час церемонії у Міноборони. Дзвін пам'яті пролунав на честь усіх захисників, зокрема і лейтенанта Олександра Москалюка та солдата Михайла Рибака. Вони загинули 14 жовтня у 2014-му. Такі заходи у військові марші сьогодні проходять по всій країні, у тому числі і близько до лінії фронту, зокрема у Маріуполі та Сєвєродонецьку. Історію сучасних захисників розкаже Марічка Мельник. Комсомольськ, Маріуполь, Слов'янськ, Староласпа і Васильівка – це ще не весь список українських земель, які боронив Ярослав Ковальчук. Майже 20 років чоловік віддав військовій справі, пройшов Майдан і з перших днів воював у зоні АТО. Найпекельніший бій, пригадує боєць, був під час охорони мосту через річку Кальміус поблизу села Васильівка. Військовослужбовець, який був спостерігачем, доповів по радіостанції, що під'їжджає три автомобіля з надписю «Діти», які зупинилися на мосту. З цих автомобілів виходять далеко не діти, а з них виходять озброєні бандити. Почали на нас наступати, в ході чого
Я надав команду вогонь. Оборону тримали строковики. Атаку відбили, проте не минулося без втрат. У тому ж бою наш герой зазнав поранення. В першу чергу я взяла квиток на поїзд, з дітьми була. Намагалась їх заспокоїти, намагалась не показати своєї тривоги. Головне, що він живий був. І якби зараз довелося йому знов їхати, звичайно. А хто як не вони, хто як не він, хто як не ми. Ярослав та Романія Ковальчуки вже 15 років разом, мають двох дітей. Дружина завжди підтримувала чоловіка. Захищати Україну та свій дім навчають і малечу. Для мене є велика честь, і це мій обов'язок. І обов'язок таких самих, як я, захищати свою рідну державу. Любити та боронити свою країну закликає військовий історик та публіцист із Києва Ігор Родін. У 2014-му, коли чоловікові було 53 роки, добровольцем пішов на фронт у складі батальйону «Донбас». Під час виходу з Іловайська потрапив у 4-місячний полон. Коли нас розстріляли війська Російської Федерації в так називаємо «зеленому коридорі», вот, після чого плен, думав, ну все, мов, от... Вернусь мішком з костями, там, в лучшому случаї, або ще щось. 28 грудня 2014 року військовополонених під час великого обміну звільнили. Проте воїн таки повернувся на фронт. Нині Ігорові Родіну 60, він на відпочинку. Однак не полишає надії повернутися на передову. А поки що пише історію своєї країни. Марічка Мельник, Юрій Романюк, Максим Чеблін. Новини телеканал «Інтер». Військовий корабель ВМС України «Балта», що зазнав аварії у Чорному морі, вже буксирують до Одеси. Про це повідомляє штаб військово-морських сил. Моряки, які були на облавку, почуваються добре. Частину з них доправили до пункту дислокації, зазначили у штабі. Нагадаю, напередодні поблизу острова Зміїний судно розмагнічування зазнало аварії. В ньому затопило кілька відсіків. Рятувальну операцію ускладнювала штормова погода. Причини інциденту з'ясовують. У Черкасах уже майже півстоліття працює унікальний для центральної України позашкільний клуб юних моряків. Щоправда, із початком війни хлопців та дівчат тут почали навчати не лише морській справі, а й військовій. При клубі сформували окремий підрозділ морської піхоти, який щороку проходить вишкіл пліч-опліч із армійцями. Дайте тоді десь там на ящиках чи так... Так, у Черкаському клубі юних моряків починається урок з тактичної медицини. В окремому підрозділі морських піхотинців вважають, такі знання можуть стати в пригоді і в буденному житті. Так, далі, що ми робимо в жовтій зоні? В жовтій зоні ми працюємо за яким алгоритмом? Ми працюємо за протоколом марш. Хоч тут немає справжнього моря, клуб юних моряків працює вже понад 40 років. У 2000-х почав занепадати. Але початок російської агресії дав новий поштовх патріотичному вихованню школярів. Нині тут два напрями – морська справа і військова. Михайло Шитко опікується окремим дитячим підрозділом морської піхоти. Вивчають вогневу та тактичну підготовку і навіть опановують навички управління дронами. Головніше, Марк, тримай його двома пальцями, бо ти його рвеш дуже сильно. Лише в підрозділі морської піхоти понад 30 школярів. Аня прийшла сюди ще 3 роки тому. Спочатку вивчала морську справу, а потім вирішила спробувати сили в піхоті. Це в житті тобі може допомогти. Витривалість, яку ти тут напрацьовуєш, важко. Але тобі тут і допомагають, і дають настрій на те, щоб ти цим займався, щоб тобі це подобалось. Окрім військової підготовки, у клубі є ще й політична, жартує Михайло. Маленький клубний музей викладач називає кабінетом політпросвіти. Більшість експонатів знайшов і відреставрував сам Михайло під час археологічних експедицій. Ось одна з найбільш моїх улюблених речей по Холодному Яру – це каганець повстанський, да, зроблений з гільзи від Маузера. Така типова холодноярщина. Михайло шкодує, що до клубу не можуть узяти всіх охочих, адже це непоганий старт для тих дітей, які в майбутньому хочуть пов'язати своє життя із військовою або морською справою. Незалежно від того, буде людина військовою, вибере надалі військову кар'єру або не вибере, все рівно зараз необхідністю є знання з стрілецької справи, знання з тактичної медицини і так далі. Ми в цьому впевнені, особливо в нашій країні, в якій йде війна. Юні моряки щороку проходять вишкіл разом із легендарним 503-м батальйоном морської піхоти. На наступний рік у Михайла амбітніші плани. Він хоче, щоб його вихованці навчалися в американських морпіхів під час тренувань «Сібриз». Усі необхідні запити викладач уже надіслав у консульство Сполучених Штатів і тепер чекає відповіді.
Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер. Безпілотники, бронетранспортери, засоби захисту від мін та вогнепальна зброя. Це не тільки можна побачити у Києві на виставці цифрового майбутнього армії. Організована вона до Дня захисника та захисниць України. Тут представлені також новітні зразки військової техніки та озброєння Нацгвардії, Нацполіції, ДСНС та Держприкордонслужби. До речі, доступ до техніки абсолютно вільний. Автомобіль вас замітить і водій зможе зробити якийсь певний маневр, щоб уникнути ДТП, наприклад. Уникнути ДТП і застерегти від неї інших. У секторі поліції розповідають малим і дорослим, що треба робити, аби зберегти своє життя на дорозі. Демонстраційних секторів на виставці декілька. Там представлені новітні зразки техніки та озброєння з різних силових структур. Та через війну на Донбасі особлива увага до сектора Збройних сил України. Тут показують, чим користуються українські захисники, аби уникнути небезпеки. Це у нас йде легке снаряження сапера, використовується в гуманітарному розмінуванні. І також на легкому снаряженні в комплекті йде балістичний візор. Він захищає від осколків нашого сапера. І також фартух. Теж захищають від мілких осколків. Одне з ноу-хау виставкової колекції – безпілотник останнього покоління. Він уже встиг політати над ворожими позиціями та зарекомендував себе як найкращий. Він все погодний. Шквальні вітри для нього не перепона, сніг для нього не перепона, дощ не перепона, навіть туман для нього не являється перепоною, тому що він оснащений тепловізійною камерою, яка пробиває скрізь хмари. І можна вести розвідку або коригування. Кількість та унікальність експонатів дає змогу зрозуміти, наскільки Україна готова до захисту громадян. На зразки високоточної зброї, засобів розвідки та зв'язку можна буде подивитися до 17 жовтня. Марина Глущенко, В'ячеслав Фролов. Новини, телеканал Інтер. Вони несуть чергування без зброї в руках, але цих людей можна повною мірою теж назвати нашими захисниками. Йдеться про медиків, які працюють в ковідних відділеннях українських лікарень. Про них наш наступний сюжет. Тимчасовий госпіталь, облаштований на двох поверхах Львівського коледжу, майже вщерть заповнений пацієнтами. Ми зараз робимо укол, зараз вам буде трошки легше. Хворі важкі. Більшості лежачі, які стали залежені, важко працювати. Я в реанімації вже 10 днів. Прошу вас осадуватися, люди, бо це дуже серйозно. То не є жарти. Не балуйтесь. Нині в цьому ковідному відділенні 300 пацієнтів. Родичів до хворих не пускають. Лише тих, у кого є дозвіл від лікаря. Як от у Марії. Її чоловік Віталій з переломом тазу. Тут на кисні вже 9-й день. Обоє не вакциновані. Ми виписалися з травматології, приїхали додому, і він почав задихатися. Визвали скору, привезли. Його зразу підключили під маску, під кисень. Працюють як день, так ніч. Що санітарочки, що медсестри. Тетяна працює з ковідними хворими від початку пандемії. Практично всю зміну на ногах. Підходимо дуже часто, разів 10 на добу, то, напевно, точно. До кожного хворого. До такого навантаження і темпу, каже, вже звикла, хоча ця хвиля значно важча. Захворювання зараз набагато важче, набагато. Важче протікає, більша смертність. Хворі набагато важче. Лежачих дуже багато. Майже півтисячі хворих нині і в Львівській лікарні швидкої допомоги. Через стрімке зростання числа госпіталізацій тут вирішили збільшити кількість ліжкомість до 1000. Із тих 50 пацієнтів, які зараз є в реанімації, немає жодного вакцинованого. Жодного. За добу поступило 8 пацієнтів в край тяжкому стані на штучній вентиляції легень. На загал зараз 28 пацієнтів на штучній вентиляції легень. Ущерть заповнені й інші ковідні відділення Львова. Не менш критична ситуація на Донеччині, Запоріжжі, Харківщині та Дніпропетровщині. Там вільних місць в лікарнях залишилося менше, ніж третина. У столиці – половина. Кожен день приймав близько 50-60 скорих. В Олександрівській лікарні запевняють, хвороба помолодшала. Часто вже молоді люди хворіють до 40, і вони тяжко хворіють. Симптоми стали більш яскраві, температура набагато вища стала, дихальна недостатність розвивається набагато швидше. Майже всі ушпиталені тяжкі хворі не робили щеплення, тож медики укотре закликають вакцинуватися. Анна Каменєва, телеканал Інтер.
З огляду на зростання ковідних показників, уряді суворіше беруться до вакцинації. Вчителям знову нагадали, час, аби щепитися, є до листопада. Інакше їх усунуть від роботи без збереження зарплати. А умовою очної роботи школи, вишу чи дитсадка є 80% вакцинованого персоналу. Розширити також планують перелік професій, які підпадають під обов'язкову імунізацію, крім педагогів та держслужбовців. За повідомленням МОЗу, до списку додадуть соціальних працівників та співробітників державних підприємств, передусім тих, що мають стратегічне значення. Зазначу, медиків у списку немає. За показниками смертності від ковіду, Україна друга в Європі. Минулої доби 412 пацієнтів померли, зафіксували майже 19 тисяч нових випадків коронавірусу. Одужало майже 8 тисяч людей. На межі червоної зони карантину нині Житомирська, Дніпропетровська, Донецька, Запорізька та Харківська області, зазначили у МОЗі. Звільнити Міхаїла Саакашвілі за ґрат вимагає грузинська опозиція. Сьогодні в Україні заплановані масові акції протесту. Нагадаю, Саакашвілі затримали в Грузії 1 жовтня, коли він приїхав підтримати свою партію на місцевих виборах. На батьківщині проти колишнього президента відкрили 4 кримінальні провадження. Серед звинувачень – силовий розгін опозиційного мітингу, захоплення телеканалу та розтрату бюджетних коштів. За даними прокуратури, під час свого президентства Саакашвілі витратив майже 3 мільйони доларів на особисті потреби. Нинішня очільниця держави Соломе Зурабішвілі вже заявила, що не помилує екс-президента. Пентагон планує розмістити контртерористичні підрозділи на території Узбекистану, аби звідти протидіяти талібам в Афганістані. Про це повідомляє видання «Політико» з посиланням на власні джерела Міноборони США та Конгресі. За їхніми даними, наразі тривають переговори з керівництвом Узбекистану. Після виведення військового контингенту з Афганістану у регіоні залишається американська військова база у Катарі. Утім, звідти не надто зручно проводити операції в Афганістані. Як завершаться переговори, невідомо. За Конституцією в Узбекистані заборонено розміщення іноземних військових баз. Ізраїль завдав авіаударів по сирійському району Пальміра в провінції Хомс. Один сирійський військовий загинув, ще троє поранені. Ціллю атаки стала комунікаційна вишка. Ізраїль уже кілька років поспіль регулярно проводить атаки по військових об'єктах у Сирії, які вважають пов'язаними з Іраном. Кілька днів тому ракетним ударом по провінції Хомс знищили кілька військових об'єктів. Шестеро військових солдатів були поранені. На Кубі рятують ламантинів і водночас борються з рибалками, які виловлюють ссавців. Більше про тварини, про те, як волонтери протистоять рибалкам. Дивіться в сюжеті. Це кубинське містечко Санта-Фе. І саме тутешні узбережжя дуже полюбляють ламантини. Ссавці до 6 метрів завдовжки і майже 1,5 тонни заважки. Попри такі показні дані, вони взагалі не агресивні, повільні та травоїдні. Мій син пробігав уздовж берега, як раптом побачив ламантина. Він ліг біля нього, а потім навіть обійняв. Ламантин спокійно відреагував на його прихильність. Це дуже приємні тваринки. Однак не всі ставляться до ламантинів так велелюбно. Наприклад, кубинські рибалки навпаки сприймають цих ссавців тільки як шанс заробити гроші. Адже м'ясо цих тварин вважається делікатесом і, відповідно, дорого коштує. Ламантини перебувають у критичній ситуації, бо можуть опинитися на межі зникнення. І не лише на Кубі, а й у Карибському басейні загалом. Головна проблема – браконьєрство. Рибалки виловлюють і вбивають цих тварин. Біологи ж наголошують, ламантини є справжнім скарбом морського тваринного світу. Проте на Кубі рік у рік їхня кількість невпинно зменшується. Саме тому фахівці закликають посилити боротьбу з браконьєрством. Нам важливо, щоб ламантинів сприймали не як шмат м'яса. Це чудова та дуже важлива для фауни тварина, яку треба захищати. Слід уже змалечку навчити дітей, як потрібно дбати про природу та, зокрема, про знайомі види. Водночас деякі рибалки розповідають, ламантини їх не цікавлять як здобич. Вони добре ставляться до цих тварин. Ми їх не чіпаємо, навпаки, за потреби навіть допомагаємо. Поливаємо водою, наприклад. Для нас це просто красиві тваринки.
Утім, місцеві жителі й активісти рибалкам не вірять. Кажуть, на власні очі бачили, як ті виловлювали цих савців. І додають, якщо вони не припинять цього робити, готові порушувати це питання у владних кабінетах. Бо існування цього виду справді може опинитися під загрозою. Володимир Кулаков, новини, телеканал «Інтер». До сторіччя видатного польського художника Вільгельма Которбінського журнал «Антиквар» вперше опублікував у своєму номері унікальні факти особистого життя та творчості митця. Спеціальний випуск «Світ і світло» Вільгельма Которбінського готували дослідники з 5 країн, де жив та працював майстер. Як проходили дослідження та які унікальні факти знайшли? Дивіться далі. Вільгельм Котарбінський – видатний польський митець, який половину свого життя присвятив Україні та Києву. Він розписував храми і маєтки аристократів та промисловців. Не боявся тиражувати маленькі чорно-білі поштівки і для простих міщан. Та за радянських часів про художника веліли не згадувати. І тільки через сторіччя вдалося віднайти унікальні факти його життя та творчості. Польський історик Олександра Пеліховська стала кураторкою та запрошеною редакторкою спецвипуску журналу «Антиквар». Каже, було досить важко відшукати рідкісні матеріали. Та попри кордони та пандемічні обмеження, робота не припинялася. Ми працювали півтора року. Я знайшла його картину, про яку дуже багато є, але ніхто не бачив її зображення. От, і, власне, я знайшла гравюру, і перше в цьому номері вона надрукована. І тут дуже багато ексклюзивних матеріалів. Ми знайшли його дитячі спогади, що ніде ніколи не друкувалося. До масштабного міжнародного проєкту долучилися дослідники з 5 країн, де жив та працював художник – Польщі, України, Італії, Білорусі та Росії. І найголовніше те, що ми, власне, от на обкладинці нашого журналу – це фрагмент розписів Володимирського собору, і це, власне, один з найбільших пам'ятників, так, цьому митцю. На вернісажі представлена серія авторської графіки сучасної української мисткині Олени Придувало. Натхненням слугували зображення серафимів на малих куполах Володимирського кафедрального собору. Я так емоційно підійшла до цієї серії. Роздивлялися якісь його роботи, чорно-білі якісь відбитки, да, там все. І малювала просто свою якусь емоцію. А потім все ж таки вирішила, що для мене Котарбінський – це Володимирський собор. Серія «Вісника. Світ і світло» Вільгельма Котарбінського – це перше об'ємне видання про художника і найбільший за обсягом випуск у 200 сторінок за всю історію «Антиквара». Марічка Мельник, Василь Синіцин. Новини телеканал «Інтер». Сьогодні у свято Покрови Пресвятої Богородиці багато харків'ян прийшли саме до Покровського собору. Це одна з найстаріших будівель Харкова. Побудований у 1689 році, храм зберігся майже у своєму первозданному вигляді. У 90-х собор разом із архітектурним комплексом Свято-Покровського монастиря повернули церкві. Покрова Пресвятої Богородиці – це праздник дуже важливий для православної церкви нашої, української. І в цей праздник Божа Матір, якщо нею просить, дає защиту всім і многим. І, понятне діло, що сьогодні наш монастир носить названня Покровський. Отсюда пішов Харків, це саме серце нашого міста. Унікальна порцеляна 19-го та 20-го століття поповнила колекцію Кропивницького музею мистецтв. Тарілки, чашки, вази та статуетки подарувала викладачка мистецтву Олена Берекул-Криворучка із Канади. Довгі роки вона збирала унікальні експонати, купувала їх на блошиних ринках та аукціонах. Деяким витворам мистецтва майже 200 років. Загалом Кропивницький музей у дар отримав понад 100 предметів. Маємо велику географію від Сходу до Заходу, від Америки до Канади. Так, є різні експонати з різних країн, тому можна порівняти, як це робили там, як це робили де-інде. І плюс до всього можна повивчати, хто кого копіював. Тому що була така тенденція, так, спочатку там порцеляна в Китаї, потім Японія, Європа, як це все куди переходило. І це дуже великий пласт роботи.
Компанія Blue Origin вдруге спорядила в космос туристів. Політ тримав близько 11 хвилин, піднялися на висоту понад 100 кілометрів, перетнули так звану лінію Кармана. Це умовна межа. Вважають, що з неї починається космос. Серед членів екіпажу був 90-річний канадський актор Вільям Шетнер, і саме він став найстарішою людиною, що побувала в космосі. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.